Дорогі друзі, херсонці, спеціально для вас перший соціально-економічний саміт «Херсон – місто щастя». Приєднуйся! Від рішень та дій кожного з нас залежить наше спільне майбутнє. Єднаймося для добрих справ. Тільки своїм прикладом ми можемо змінити майбутнє. Херсон – це місто щастя. А ті, хто надію покладає на Господа, силу обновлять, піднімуть крила, як орли, підуть і не затомляться. Приєднуйтесь до нас разом до добрих справ. Незалежно від того, студенти чи пенсіонер, прийди, ми чекаємо на тебе. Разом ми зробимо більше добрих справ. Зустріч 11 листопада, 11 година, Херсонський державний аграрний університет. Чекаємо на вас!